Доброго дня! На часі інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок. Саме зараз в обласному центрі в міській ритуальній службі прощаються із військовим Іваном Мельником. 41-річний боєць із Хмельницького загинув біля Попасної Луганської області 17 липня. Служив 14-й окремій механізованій бригаді. Поховають бійця на кладовищі в мікрорайоні Ракове. На церемонії прощання з військовим перебуває Ірина Аріон. Як проводжали хмельничани та бойові побратими Івана Мельника в останню путь, ви побачите в наших вечірніх випусках новин. Понад 230 кущів конопель виявили поліцейські на городі 50-річної жительки Віньківці, повідомляє прес-секретар обласної поліції Інна Глега. За її словами, господиня посіяла коноплі поміж кукурудзою і гарбузами. Працівникам Віньковецького відділення поліції жінка пояснила, що наркомісні рослини вирощує для випічки. Поліцейські вилучили коноплі та направили на експертизу. Кримінальне провадження відкрили за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Нагадаю, рейди з виявлення посівів рослин наркомісними речовинами на Хмельниччині відбуваються у рамках профілактичної операції «МАК-2018». Вона триватиме в області до 27 вересня. Підготовку кінологічних команд для Нацполіції, Служби безпеки України, а також для Сил спеціальних операцій проводять на базі Регіонального кінологічного центру Всесвітньої митної організації, що в Хмельницькому. Функціонує він 2 роки, аналогів такому центру в Україні немає. На момент відкриття Регіонального кінологічного центру Всесвітньої митної організації він був 9-м у світі. Готують тут кінологічні команди не тільки з України, а й з інших країн Європи. Здійснили підготовку кінологічної команди по пошуку тютюнових виробів митної адміністрації Словацької Республіки. Постійно проводимо, ми в цьому році проводили на базі департаменту, ми проводили міжнародні змагання, де приймали участь 9 країн, також 5 правоохоронних відомств. Постійно також ми їздимо, обмінюємося досвідом, вивчаємо, впроваджуємо в практику всі міжнародний найкращий досвід щодо підготовки та використання службових собак. Автомобільну парковку будують на території Хмельницького парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, парковка розвантажить вулицю Староміську, бо саме там люди, які приїхали до парку відпочивати, зараз залишають свої автомобілі. Розташують стоянку поблизу колеса огляду з боку вулиці Курчатова. Це буде екопарковка, каже Василь Новачок. Це, я вважаю, нормальна європейська практика для того, щоб облаштовувати паркомісця для відвідувачів. Зголосився підприємець з міста Хмельницького, виготовити її для міста абсолютно безкоштовно. В принципі, після того вона буде передана на баланс комунальному підприємству «Парки і сквери», які будуть її використовувати як безкоштовну тимчасову парковку для відвідувачів. Бруківку 17 століття відкопали археологи в Кам'янці-Подільському. Її знайшли на вулиці Довгій між старими фундаментами на дні старовинної сміттєвої ями. За словами керівника постійно діючої Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції Павла Нечитайла, ця бруківка на даний момент найстаріша на території лісостепової зони України. Під час відкриття фундаментів втраченої історичної забудови по вулиці Довгій Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції було відкрито в межах фундаментів, знайдених споруди 18 століття, велику сміттєву яму глибиною від 1 до 1,5 метра. Але коли було шар сміття 18 століття знято, під ним було знайдено мощення. І ця бруківка є майже на 100 років давнішою, ніж була знайдена в Кам'янці і музеїфікована у 2016 році. Перед міською владою поставлено питання її збереження. І археологічно збереженої бруківки в межах лісостепової України таких часів у нас немає. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17 годині, тож ми з вами не прощаємося.